потерпілому ДТЗ у Щучинському районі так само спотребилася допомога врятувальника. Дорожньо-транспортне здарення відбулося на трасі М6 каля вёски Пруци. Тут сутикнулися Сузуки і Мерседес-Бенц. 25-годовий водитель Сузуки вёз трьох пасажирів. У некий момент він сутикнувся з Мерседес, яким керував 21-годовий молодий чоловік. Після удару з'їхав у кювет, де перекулився. У виніку аварії пасажири змогли самостійно вийти з салону, а ось жанчина оказалася зажатою деформованими елементами кузова. Праз шкло врятувальники витягнули потерпілою і передали бригаді худкої допомоги. У тяжкім стані вона була доставлена у реанімаційне відділення центральної районної больниці. Водитель Mercedes-Benz не потерпів. По факті почато розслідування.